Свідки минулих епох. Скорочено. Анатолій Давидов. На думку Петька, подорожувати в новісіньких «Жигулях» та ще й з прицепом – це здорово. Петько зручно вмостився на передньому сидінні поряд із татком і милувався краєвидами, тоді як його друзі Іра та Славко дрімали ззаду. Татко вів машину майстерно. Ледь відкинувши назад красиву пишночубу голову, він пильно вдивлявся в дорогу і, помітивши найменші вибоїни, заздалегідь гальмував чи об'їжджав їх. Його сильні руки ледь торкалися керма, і Петькові здавалося, що машина слухається не їх, а підпорядковується татковій волі. Славко щось вигукнув у вісні. Петько здивовано оглянувся, а тоді дістав невелике люстерко і став спостерігати за другом. За місяць канікул його русяве волосся відросло, а широкі брови зовсім вигоріли. Від сонця почав лущитися ніс. Губи теж потріскалися. Дається в знаки звичка їх облизувати. Сильні плечі, ось що таке басейн, тісно облягала червона футболка. Роздивившись друзів, Петько глянув у люстерко на себе. Чорний кучерявий чуб спадав на трохи завеликі, ледь відстобурчені вуха. Широкий ніс і великий рот робили обличчя добродушним, хоч Петько вважав себе людиною крутої вдачі, рішучим і безапеляційним. Ну і фізіономія пирхнув невдоволено. Володимир Іванович, так звали татка, помітив його маніпуляції з люстерком. Подрімав би й ти, усміхнувся. Дорога довга. Володимир Іванович звернув на степову дорогу. Закуйовдилась пилюка, довелося підняти скло і ввімкнути вентилятор. Петько підставив під його струмінь обличчя, заплющив очі. Нещувся, як і заснув. Петько і Славко – шкільні друзі. Ось уже 2 роки захоплюються кінозйомками. А перед тим – фотополюванням. Ніщо, ні дощ, ні спека, ні комарі не було їм на заваді. Годинами просиджували на березі річки заради одного знімка, поки прийде лось на водопій. Півдня простоювали у воді, чекаючи на обережну видру. Минулого року друзі їздили в Карпати і зняли там стрічку про життя рінника. До чого ж птах цікавий, у пошуках здобичі запросто пірнає під воду. Чим не водолаз? На конкурсі фільм Петька і Славка зайняв призове місце. І це підбадьорило хлопців. Вони всерйоз зайнялися кіносправою. А як пристала до товариства Іра? Та майже випадково. Її батьки – геологи. Збиралися на ціле літо в закордонне відрядження. Де подіти доньку на цей час? Звернулися за порадою до свого давнього друга, зоолога Володимира Івановича. А той одразу ж запропонував узяти дівчинку з собою в мандрівку. Іра любила тварин і дуже зраділа такій пропозиції. У долину річки дісталися під вечір. Діти стрімголов побігли до ближнього озерця. Вода в ньому чиста-пречиста. Петько пірнув до самого дна і витягнув звідти жмут водоростей і стулки мушель. Звідки вони тут? Здивувався. У таких озерцях перлівниці не водяться. Їм потрібна проточна вода. А це означає, розумнику,
– здогадався Славко, що ці озерця заплавні. Під час весняної повені їх заливає річкова вода. А он і річку видно, побіг туди. Петько з Ірою за ним. Та це була не річка, а її старе русло, що перетворилося в довге, зрідка вкрите стрілицею і жовтим лататтям озеро. З протилежного берега стариця поросла верболозом і татарським зіллям. Над водою літали прозорокрилі бабки, в очереті тріскотів деркач, скидалася посередині стариці риба, а над усім галасували берегові ластівки. Дітей зачарувала ця картина, і хто знає, скільки б вони просиділи тут, коли б Володимир Іванович не покликав їх вечеряти. Місце для зйомки вибрали у верболозі. Велетенський кущ утворив таке шатро, що під його вітами можна було сховатись навіть чималій кіногрупі. На поверхню виринула бура тваринка. Вона на якусь мить розпласталася на воді, так що стало видно товстий, голий хвіст, а потім зникла в заростях стрілиці. Невдовзі хохуля знову виринула, тримаючи в зубах зелене стебельце. Саме в цей момент запрацювала Славкова кінокамера. Хлопець хотів зняти хохулю крупним планом. Іра не зводила з неї бінокля. Петько нагвинчував на фотоапарат телеоб'єктив. А хохуля таке виробляла посеред річки, що у дітей дух перехоплювало. То пірнала, то лягала пластом на поверхні води, то крутилася, мов цуценя, дістаючи свого хвоста. Ось до звірка підпливло ще троє хохуль, і вони затіяли гру. Били по воді лапами, здіймаючи навколо бризки. Петько аж підстрибував від задоволення. З усіх боків заходив, щоб краще на них роздивитися, поки уступився і впав. Хохулі на мить заніміли, а потім разом пірнули під воду. «Ну й Петько!» – буркнула Іра. «Хохулі короткозорі», – пояснив Володимир Іванович. «А чують добре». Сполохані звірки більше не з'явилися. Тоді діти спустилися до стариці, і Володимир Іванович показав під водою вхід до нори хохулі, де лежала купа мушель різних молюсків. Підземні ходи звірки риють довгі, до 10 метрів. Ведуть вони до гнізда, розташованого вище над рівнем води, недалеко від поверхні ґрунту. Гніздо вистелене сухим листям, осоки, мохом, травою. А тепер придивіться до дна. Що ви там бачите? Канавки якісь, промовила Іра. Хто їх вирив? Хохулі. Вони потрібні звіркам, щоб краще орієнтуватися і знаходити дорогу додому. А ще ці канавки відіграють роль пасток, куди падають молюски, п'явки, черв'яки, личинки жуків. Слабозорим звіркам тільки й роботи, що збирати таку поживу. Хохулі хапають тільки ту здобич, яка втікає. А якщо тваринка чи якась комаха застигає на місці, хохулі обходять її і продовжують пошуки. Поки Іра з Славком готували на багатий обід, Петько дістав довідник і з малюнка глянуло на нього пухнасте, дещо схоже на крота звірятко. Витягнута хоботком мордочка, маленькі очі, кігтисті короткі лапи з перетинками.
також, чого вони так добре плавають? Чому ж все-таки зникають ці звірки? Іра й собі стала розглядати малюнок. Тут про все написано. Поляпав Петько долонею по довіднику. В основному, Іро, через ваш жіночий рід постраждали хохулі. Ще всередині минулого століття вони зустрічалися досить часто, а потім пішла мода на їхнє хутро. Мало зовсім не знищили звірка. Нічого ти, Петре, не розумієш у моді, пирхнула Іра. Тоді з хохулі шили шуби більше для чоловіків, аніж для жінок. Чи знаєте ви, озвався Володимир Іванович, що хохулі з'явилися на землі близько 30 мільйонів років тому? Більшість їхніх сучасників давно вимерла, а вони не лише вижили, але й повністю зберегли свої риси. В цьому їхня величезна цінність для зоологів, які вивчають еволюцію тваринного світу. Ще довго сиділи біля багаття, і вже коли залазили в спальні мішки, Іра запитала у Володимира Івановича, чи довго вони пробудуть у цих мальовничих місцях. З тиждень. Крім хохулі, сподіваюся, зустрінемо тут вухатого їжака, байбака, можливо, нам трапиться і перев'язка. А з птахів – степовий орел, орел-карлик. Так що роботи – непочатий край.